На календарі липень 2024-го, а в озері Курячому, що на лівому березі Дніпра, знову утворилася піна. Така ситуація повторюється тут ще з квітня цього року. Місцеві скаржаться, що невідомі скидають у водойми хімічні речовини. Спостерігаємо оцей безлад на наше озеро, оце напасть оця. Кидають піну. Вода якась з хімічним видом. Я можу сказати, що це якісь мийки, автомийки, може, причасні. Жителька впевнена, саме автомийки на Лівобережному 3 забруднюють водойму. Яким чином вони миють машини, куди дівається їхня вода після мийок? Все ж таки це питання дуже відкрите. Аби розібратися у ситуації, наша знімальна група вирушила на Лівобережний 3. Там ми знайшли автомийки, які, на думку містян, забруднюють озеро Куряче. Адміністратор однієї з автомийок – Артур. Чоловік не розуміє, чому містяни звинувачують їх, бо запевняє, проходили всі перевірки. Не розумію, чому. У нас у 21-му році вже приїжджала перевірка, все перевіряли. У нас є всі документи – документація, хімія, де беремо, договір на воду з міськводоканалу, куди йде викачування, договір на викачування, експертиза, нафтопродукція. Всі документи є. Артур додає, з їхньої автомийки не може йти піна до озера Курячого, бо в них стоїть система фільтрації і до каналізації вже йде звичайна вода. У нас стоять маслоуловлювачі на кожній приямці, потім все в центральну каналізацію. На все інше стоїть фільтрація бруду, піску, мастила, а вода йде в центральну каналізацію. І нас довго дуже не пускали в експлуатацію, тому що міськрада поставила дуже жорсткі вимоги. І в нас стоїть найкраща нова система фільтрації та очищення. Про свою непричетність до забруднення озера каже і директор іншої автомийки Владислав. Розповідає, воду викачує спеціальна служба. Я не знаю, чому мешканці так думають. Ми працюємо з септиками і на свердловині. У нас все офіційно. Вивіз води. Вже не вперше приходили, не тільки до нас. Ці рейди проходять по всіх мийках. У нас все чесно і чисто. Ми готові на будь-які перевірки. Вони вже були. І міськводоканал, і поліція приїжджали по всіх мийках. У нас нічого не знайшли. У нас все гарно і чисто. Власник автомийки розповідає, що саме перевіряє поліція та міська влада. Вони дивилися наші септики, свердловину, документи на вивіз води. Ми її вивозимо за договором вивезення води. Все офіційно. У нас каналізації немає, вона через дорогу. Жодних труб до нас не йде. Наприкінці квітня цього року фахівці Дніпровської міськради проводили експрес-тест. Брали показники з озера Куряче. Ті виявили, що переважно все в нормі. Перевищений лише pH. Це означає високу лужність води, що може шкодити живим організмам. Але чому тоді з колектора йде вода з піною, яка може бути з завишки у метр? Журналісти відкритого звернулися до Державної екологічної інспекції України. Аби з'ясувати наступне, чи були скарги від дніпрян і чи брали експерти проби з озера, чекаємо на відповіді. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».